Майбутні будівельники та архітектори не залишаться без роботи. 2012-го об'єм будівництва в Україні повернувся на докризовий рівень. В планах діючого уряду – нарощування темпів будівництва. Про це Микола Азаров запевнив майбутніх архітекторів під час лекції, яку він провів у Київському національному університеті будівництва та архітектури. Україні потрібна нова інфраструктура – школи, лікарні, дороги, сміттєспалювальні заводи. Майбутнім зочим керівник уряду прочитав лекцію з економіки. Майже на пальцях пояснив, аби у них була робота, потрібно, щоб всі промислові галузі працювали. А це можливо за будівельного буму. Запуск будівництва означає запуск багатьох отраслей економіки. Ну, прежде всего, конечно, строительство нужно что? Металл, строительные материалы, да? Конечно, электроэнергия, безусловно. Остается только одно. Каким образом найти ресурс финансовый для запуска? Запустилось строительство, поступают заказы во все остальные. Микола Азаров запевнив першокурсників, що вони матимуть роботу, адже темпи будівництва за останні кілька років зросли в рази. Построили уникальные комплексы, аэропорты, стадионы, мосты. В таком объеме, в каком за все 20 лет не строили. Мы будем развивать страну. Развивать, строить, строить и строить. Студенти цікавились, чому в Україні так мало екологічно чистих об'єктів. У відповідь керівник уряду дав кілька порад майбутнім архітекторам. Проектуючи будь-який об'єкт, варто 10 разів прорахувати його собівартість. Хто знає, во скільки сонячна електроенергія дорожче атомної, наприклад? Ніхто не знає. А як же будете проєктувати? Примерно в 10-15 разів. Багаті країни можуть собі дозволити приймати рішення. От для того, щоб приймати такі рішення, ми повинні що стати? Багатою країною. Прем'єр Азаров виявився непоганим педагогом. Студенти-першокурсники після лекцій зізнавались, що навіть не замислювались, наскільки тісно економіка пов'язана з творчою архітектурою. Лекція була в більшій частині про економіку, але це ж дуже сильно стосувалося. Ні, я думав, що буде більше про архітектуру. Думаю, що треба зважати увагу не тільки на архітектуру, а на те, як економіка у нас розвивається, так як будівництво дуже залежить від цього. Лекція була досить цікава. За певним рахунком здавалося, що це деякою мірою політична агітація, але в принципі її було не занадто багато. Відповіді деякі отримали. Аби заохотити студентів до праці, Микола Азаров запропонував молодим архітекторам взяти участь у конкурсі на кращий проєкт концерт-холу, який планують побудувати в столиці.